Служба безпеки задокументувала численні спроби спецслужб РФ розхитати внутрішню обстановку в Україні через фейкові повідомлення про мінування інфраструктури. Більшість інформації про псевдомінування надходила як інтернет-повідомлення з території РФ, а також від українських абонентів. Встановлено, що для розсилання терористичних повідомлень російські спецслужби все частіше залучають неповнолітніх дітей. За даними слідства, у Черкасах викрито двох учнів старших класів місцевих шкіл, які у липні цього року повідомили про псевдомінування обласної військової адміністрації та міських ТРЦ. Встановлено, що підлітки діяли за вказівкою представників ФСБ, які завербували школярів через підконтрольні РФ телеграм-канали. Для анонімності листів їхні автори надсилають їх з використанням спеціалізованого програмного забезпечення. Для вербування українських підлітків окупанти використовують заборонену соцмережу ВКонтакті, підконтрольні телеграм-канали та ігрові інтернет-платформи. Служба безпеки України закликає українців бути пильними і своєчасно повідомляти правоохоронців про спроби залучення до співпраці на користь ворога. Наразі за цим та іншими фактами тривають розслідування за статтею 259 Кримінального кодексу України за відомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Санкції статті передбачають покарання до 8 років позбавлення волі. Якщо зловмиснику не виповнилося 16 років, то за вчинений злочин відповідатимуть його батьки або особи, що їх замінюють.